Це не новина. І, в принципі, якщо ви дуже, там у вас течуть ріки ваших сліз по Навальному, то це ваше право, але в мене не тече нічого по Навальному, оскільки я розумію прекрасно, що це все, так би мовити, цуценята різних порід, які моляться на свою імперію, і вони не хочуть навіть впритул розглядати рятівний сценарій, коли імперія має бути ліквідована, а вони тоді житимуть щасливо, довго, якщо їх не вб'ють. І тут звертаю вашу увагу на промову. Це скорочена цитата дружини Навального, Юлія Навальна, та її звати правильно? Так. Послухаємо недовго, довго не можна це слухати, і в мене буде коментар. Ну і що Путін отняв Навального у вас? Где-то в колонии на крайнем севере, за полярным кругом, в вечной зиме, Путин убил не просто человека Алексея Навального. Он вместе с ним захотел убить наши надежды, нашу свободу, наше будущее. Уничтожить и свести на нет лучшее доказательство того, что Россия может быть другой. Что мы сильные, что мы отважные, что мы верим и отчаянно боремся и хотим жить по-другому. Это продолжать бороться. Больше отчаяния, яростнее, чем раньше. Я знаю, кажется, что больше уже невозможно. Но надо больше. Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму. По Путину, по его друзьям, по бандитам в погонах, по ворам и убийцам, искалечившим нашу страну. Я буду продолжать дело Алексея Навального. Продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной. Разделить не только горе и бесконечную боль, которая окутала нас и не отпускает. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее. Я обращаюсь к вам словами Алексея, в которые очень верю. Не стыдно сделать мало, стыдно не сделать ничего. Стыдно дать себя запугать. Нам нужно использовать каждую возможность. Бороться против войны, против коррупции, против несправедливости. Бороться за честные выборы и свободу слова. Бороться за то, чтобы вернуть нашу страну себе. У мене кілька питань виникає. Ви ж повернете не всю країну собі, а Російську Федерацію в межах Російської Республіки. А цим доведеться визначитися. Це ж цілком логічно. Всю страну ви собі вже не повернете. Ви самі її розхерачили так, як ще ніхто не розхерачив. У вас купа національних республік, і там, повірте мені, вас не люблять. Я маю на увазі московитів. Там живріє іскра протесту, і не лише в Башкортостані, не лише в Бурятії, не лише в Калмикії. І таких, ну, таких республік там маса, і вам доведеться це все, значить, діло заправляти як рясу в труси. Тут цікаво, що Юлія Навальна, Юлія Борисівна, як її звати, Юлія Борисівна, та, вона говорить, що війна тепер на першій позиції, з чим треба боротися. Так, блядь, боріться. Корупція у вас там, знаєте, це така справа, дурне діло, не хитре. Це ви там потім розбираєтеся, коли ви завершите війну, повернете собі так звану Російську Федерацію в тих межах, в яких ви її повернете, в тих, яких вона зараз є, вона не повернеться. І потім уже боріться з корупцією. Зараз долайте війну. Але ми маємо бути рішучі, каже Юлія Навальна. Ми маємо боротися. Такий є простий рецепт, блядь. Юль, ну ти от щось таке городиш, ти там з Тихановською переспілкувалася, та, десь там от, в Мюнхені. Боротися – це значить взяти коктейль Молотова в руки. І розхуячить військомат і поліцейський відділок, а ще краще Кремль. Ось і весь рецепт. А боротися, виходячи оце от акції протесту роблять, я вже показував в етері, це крем для жопи мазь. Так ти будеш боротися
і ляжеш поруч з Льошенькою, як Юлія Прекрасна, тому що вас всіх переб'ють, якщо не ясно. Боротьба – це ризик. Боротьба – це вихід на площу. Боротьба – це протистояння з мусорами, з силовиками. Це самопожертва. Олексій то ніби зробив самопожертву, Олексій Навальний, та? Але ця фраза «Мальчик, ти водочки налій, ми домой літім», вона була абсолютно зайва. Ви загралися в якихось персонажів, знову-таки імперських, яких в Україні не любили, не люблять і любити не будуть. Так само, як і вас. Так само, як емпатія до вас, вона в мене особисто відсутня. Якщо хтось знову-таки надрачує на Навальнят і Навального, надрачуйте далі. Ще раз, подивіться все, що говорив Альошенька про Україну і про Крим не бутерброд. Це ж не просто так виник оцей мем про бутерброд. Його ж ніхто за язика не тягнув, він сам це сказав. І це плювок в обличчя всьому українському народу, всім українцям, які і живі, і вже загинули на цій жахливій війні. А Крим почався 20 лютого, тобто завтра. 10 років виповнюється цій війні, черговій російсько-українській війні. Так що нуль емпатії. Нуль. Я завершу цю частину про Навального і Навальнят фотографію авторства Дмитрія Марко. Ну, тобто це не просто так собі фотографія, її вже там постять. «Росія в одній картинці» вона називається. І про це пише, наприклад, ветеран армії США. І він це публікує в мережі X. Так от, автор цієї фотографії, якби вам було цікаво, Дмитрій Марко, помер у Пскові вчора. Колишній наркоман. Позбувся наркозалежності. Йому 41 рік був Дмитрію Марку. В нього це не єдина фотографія, але ця, яка тиражується в західних медіа. Ну, а він пішов в життя вчора. Ну, це збіг обставин, насправді. Є у нас ще з хороших новин, що Нижній Новгород зустрічає невідомі БПЛА. Просто відоси з Інтершумчиком і все. Все вже показали, так? І перше, і друге. А я просто чат читаю. Він був у Дудя, Ольга Ільчишина. Так, він був у Дудя. Катерина Марченко. Навальний розумів, що якщо сказати Крим, це Україна, то його б нарешті всі заклювали. Та нам поїбать, нам треба так це сказати. По-іншому протести не відбуваються. Ольга Ільчишина. Нова мулька, в них 17 березня прийти на виборчі ділянки о 12 годині. Цікаво, що має після цього відбутися. Така форма протесту. Так, це Ходорковський придумав, але це херня повна.